власник одного з готелів Кропивницького побив свою підлеглу. Радянський танк на в'їзді до Олександрії. Зберегти чи демонтувати? Вдячні переселенці прибрали пляж в обласному центрі. Про ці та інші події тижня розкажемо у цьому випуску. Вітаю! Влаштувалася на роботу й отримала синець під оком від начальника. Власник одного з готелів у Кропивницькому вдарив підлеглу нібито за нестачу коштів у касі. Сам чоловік свою провину не визнає. Однак, як потім виявилось, це вже не перший випадок агресивної поведінки з боку керівника по відношенню до підлеглих. Подробиці – далі. Одеситка Анастасія Абразумова перебралась до Кропивницького з початком війни. Невдовзі влаштувалася на роботу адміністраторкою у готель «Шенген». Його власник Олександр Леонов дозволяв собі кричати на підлеглих, каже дівчина. Були нападки, кричав, матюкався же ж, всяке було. Можливо, це бувають такі керівники, що така манера спілкування, але побиття це вже точно не манера. Чоловік напав на працівницю нібито через нестачу коштів за номер. Інші жінки, що раніше працювали у готелі, кажуть, це не перший випадок агресії з боку керівництва. Він просто на рівному місці почав кричати і матюкатися. Ми друг на друга подивилися з моєю колегою по роботі, ми не зрозуміли, в чому справа. Вот. І почав виганяти. Я вам нічого не заплачу, в общем, в цьому ж духі. Я почала, говорю, заплати нам. Он начал в драку лезть. Он взял меня за кофту, вот так потянул и, значит, бить. Я начала вырываться и бегала по этому ресторану «Шенген». Он за мной гонялся, кричал матюком, выгонял. Я вызываю милицию. Тоді, у перший день війни, давати хід справі далі жінки не стали і просто звільнилися. Про те, що від рук бізнесмена постраждає ще хтось, не могли й подумати. Він вимагав кошти, що нібито я його обманюю на тому, що заселюю людей і не беру, не віддаю йому кошти. Вимагав кошти, казав, що я є, матюкався, що вернуть мені кошти, верні мені, бо ти вкрав. Оце кричав і потім вдарив мене, я відлетіла до дверей. Я пам'ятаю, що я доторкнулася до ока, в ньому було кров. Того ж дня Анастасія звернулася до лікарів. Висновок – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, гематома, садна м'яких тканин обличчя. З Олександром Леоновим вдалося поговорити по телефону. Бізнесмен заперечує свою провину. Каже, що мав непорозуміння з адміністраторкою, але не бив її. Як хто не бив? Що ви таке кажете? Як це взяли, набили дівчину? Во-первых, я не бачив її, во-первых, побитою. Це по-перше. По-друге, чому цим займається преса, а не зайнялась міліція? Нині у справі розбираються правоохоронці. Інформацію за зверненням громадянки внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. За умисне легке ушкодження ймовірний кривник Анастасії може отримати штраф або виправні роботи. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Надзвичайники створили новий сервіс для українців, покликаний запобігти нещасним випадкам через замінування окремих територій країни. На сайті ДСНС з'явився розділ «Мапа розмінувань», де кожен може побачити актуальну карту розмінування. Там же можна знайти інформацію про те, який вигляд мають різні вибухонебезпечні предмети, а також повідомити про небезпечну знахідку у разі потреби. Крім того, в ДСНС створили і мобільний застосунок з аналогічним функціоналом. На західному в'їзді до Олександрії людей зустрічає танк часів Другої світової війни. Нещодавно у соцмережах виникла дискусія щодо доцільності подальшого перебування цього монументу в місті. Були пропозиції навіть здати його на металобрухт через його зв'язок з радянською добою. Питання досліджувала Євгенія Ніколаєва. На перетині вулиць Козацький шлях та Знам'янська в Олександрії знаходиться меморіальний комплекс з пам'ятником воїнам-землякам-визволителям. Це танк Т-34. З початком російської агресії містяни дискутують, чи варто залишати цей відголосок радянських часів. Це ж металобрухт. Він непотрібний, як кажуть поляки. То, що було раніше, вже не повернеш. І то, що роблять зараз ці расисти, смисл його тут тримати. Во-первых, війна була, Втора мірова війна була, її немає вже. А зараз йде в нас третя почти мірова війна. Я вважаю, що треба
Його треба убрати. Відновити було б чудово. І було б гарно, якщо він ще попрацював. Це пам'ять, це нам, це нашим дітям, нашим внукам. Вважаю, що це пам'ятник визволитель, нехай буде. Саме радянська пропаганда з нав'язаними легендами породжує сумніви серед містян. Підґрунтя реальності за ними немає. Перша легенда, що цей танк був зроблений за гроші, зібрані відомим радянським письменником. Танк називається «За совєтську родину». Можливо, такий танк і дійсно був, але це не він. Друга легенда – це те, що це одна із машин, що перші увірвалися в Олександрію при визволенні Олександрії в 43-му році. Також це неправда. Цей танк, він десь воював, але не тут, не при визволенні Олександрійщини, і він не був підбитий у боях у грудні 43-го року. Краєзнавці дослідили, що танк зібраний з кількох частин, деякі виробництва початку 30-х років минулого століття. Хоча Т-34 почали виготовляти лише у 40-х у Харкові. Тож це наш український танк. Скоріше за все, машини, які відповідають цьому танку, вони брали участь у боях на північ від Олександрійщини, це десь Черкаська область. Чому машину підбиту притащили аж сюди до Олександрії, хто знає, не знаємо. Що ми можемо точно сказати, що у серпні 44-го року цей танк було встановлено на постаменті у театральному сквері. У театральному сквері танк простояв до 1968 року. На річницю визволення міста його перенесли на місце перед 6-ю школою, де він стоїть і по цей час. А от прибрати його не так і просто. Цей танк, він є пам'яткою історії. Він внесений до Державного реєстру пам'яток історії України. Він стоїть на державному обліку, йому присвоєно обліковий номер і він охороняється законом. Тому питання про його руйнацію не стоїть. Це буде порушенням закону України. Землячка танку, харків'янка Ірина, пропонує танк українізувати. Я б на ньому намалювала, мабуть, цей прапор український за перемогу. І це було б, мабуть. Бо, розумієте, щоб його убрати, це ж потрібні кошти. Це ж все, ну якось, ви знаєте, нам є куди їх витрачати. Два місяці тому танки Т-34 українізували у Берліні, вкривши їх прапором України. Посольство Росії обурилось, а влада Німеччини відповіла. Танк Т-34 розроблений у Харкові, а Харків – це Україна. Якщо німці поважають нашу історію, цінять те, що українські машини здобули перемогу над нацизмом, ну я не думаю, що ми в Україні маємо руйнувати цей танк. Він, цей танк і люди, які в ньому були, звільняли Україну від нацистів. Вони не винні в тому, що робив Радянський Союз. Вони, звісно, не винні в тому, що Радянський Союз полишив по собі викидок Росію, яка зараз зруйнує нашу Україну. Люди боролися з нацизмом. Ми маємо поважати їх. Де ж саме воював цей танк і як він опинився в Олександрії? Відповіді на ці питання шукатимуть історики та краєзнавці, аби встановити історичну справедливість. Чому гармата танку направлена саме на місто, а не в інший бік, куди наші гнали нацистів у 43-му році? Це теж ще одне питання, на яке ми поки не знайшли відповіді. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. 2 мільйони гривень на підготовку до опалювального сезону та ще стільки ж на зарплати медичним працівникам виділять з бюджету Олександрійської громади. Відповідне рішення вже прийняв виконавчий комітет. Кошти отримує комунальне підприємство «Теплокомуненерго», аби розпочати ремонтно-налагоджувальні роботи на котельнях та мережах Олександрії. Також передбачили фінансування для районної лікарні. Її минулого року взяли на баланс міста. Остаточне рішення щодо розподілу коштів прийматиме міська рада. Направляємо 2 мільйони гривень для того, щоб наші теплокомуненерго могли проводити наші ремонтні роботи і готувати місто до нового опалювального сезону. 800 тисяч гривень вже місто отримало від громад, від наших друзів-сусідів. На підтримку районної лікарні ми докладаємо своїх коштів і 2 мільйони 150 тисяч виділяємо районній лікарні для того, щоб люди отримували свою заробітну плату. Оформити ID-картку та закордонний паспорт тепер можна одночасно. Експериментальна процедура запрацювала цього тижня. Детальніше у сюжеті. Ще раз.
Вийшла заміж, змінила прізвище, відтак треба змінити і документи. Послугою одночасного переоформлення ID-картки та закордонного паспорту кропивничанка Тетяна Замша скористалася однією з перших. Оновлювати документи вирішила в управлінні Державної міграційної служби області. Я це почула по телевізору і тому звернулася за послугою, що можна одночасово поміняти і ID-карту, та й паспорт закордонний. Раніше мала б спочатку змінити ID-карту, а лише потім закордонний паспорт. Переоформлення могло б затягнутися на місяць, тож вдвічі заощадила час. Так і сидим. Аби скористатися експериментальною послугою, варто в порядку живої черги звернутися до підрозділу Державної міграційної служби. Чекати готові документи доведеться 20 робочих днів. Вартість, якщо в нетерміновому порядку оформлення одночасно ID-карточки і за кордону, це буде 1105 гривень, але оплата здійснюється двома платежами, окремо за ID-картку і окремо за закордонний паспорт. У терміновому порядку це 1583 гривні. Окрім міграційної служби, одночасно отримати документи можна в паспортних сервісах та ЦНАПах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН. Чистий пляж у знак подяки. Переселенці, які живуть у Кропивницькому, влаштували екологічну акцію, щоб показати містянам свою вдячність за підтримку та гостинність. Зо півсотні людей цього тижня прибрали Ковалівський пляж. На акції побувала і наша знімальна група. А ми баночку. Літній сезон ще не розпочався, а на Ковалівському пляжі вже людно. Це харків'яни, жителі Донецької та Луганської областей прибирають місце відпочинку. Один з ініціаторів акції – Богдан Пономарьов. В Кропивницькому живе з лютого, а нині координує роботу одного з місцевих гуманітарних штабів. І забрів на цей пляж також, тут набережна недалека, тут бігаю по утрам. Да, подивився, що це місце, напевне, дуже люблять кропивничани, оскільки тут вони збираються. І вирішив, що ми могли б допомогти прибрати це місто та зробити його більш комфортним та класним до початкового літнього сезону. А це Валентин Морозов з Харкова. Участь в екологічних пікніках в рідному місті брав неодноразово. Тож до прибирання парку у Кропивницькому теж долучився. Напередодні підготував дошки, аби оновити тут лавки. Для майданчика купили ліс, обстругали його, заготовили ліс, закупили краску, знайшли інструмент. От, ну і, собственно, людей. Ми вже звикли до чистоти у Харкові. І тому ідея була гарна. Та я думаю, що ми самі сюди будемо приходити. От, п'ять ж місцевим теж буде приємно. Однак приїхали не гадити, а приїхали щось люди роблять, щось допомагають, щось. І це буде приємно всім. Одну з лавок фарбують переселенки з Лисичанська. Кажуть, це найменше, що можуть зробити для кропивничан. А ще це чудова можливість поспілкуватися, підтримати одне одного і відволіктися. Очень. Я благодарна всім, хто нам допомагає, що ми тут не самі. Як би тут не було добре, домой очень хочеться. І при першій можливості ми, звісно, я думаю, зберемося. Очень хочеться в це вірити. На ремонт та матеріали витратили 3,5 тисячі гривень. Для пікніку збирали донати волонтери гуманітарного центру «Територія успіху». Яна Семенюк, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, СБН. Такими були головні новини тижня. Більше новин дивіться на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Бережіть себе, своїх рідних. До зустрічі в етері.